Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми роздивимося, ось я вже намалював, найкращу систему опалення, яку можна придумати, ну я краще не придумав, в наших реаліях теперішніх, коли вимикають електроенергію, і при тому надовго вимикають, о, йде війна, і т.д. і т.п. От що я найкраще зміг придумати, і в кінці відео ще й розкажу, ще один буде дуже цікавий нюансик, так що додивіться до кінця. О, до речі, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, сонячний колектор повітряний для опалення будинку, вітрогенератор. Заходьте, що кого цікавить, дивіться, там в описі під відео будуть всі посилання на плейлисти, там все розкладено по полочках. І так, що состоїть моя схема? Це тепловий насос, ну, саморобний можете зробити, можете заводський купити, в кого є гроші, але я все ж таки агітую постійно за саморобний тепло. Не буду зараз розповсюджуватися, чому саморобний краще буде, там в мене є куча відео про це. О, ця система комбінована, состоїть з теплового насоса, твердопаливного опалення, ну це може бути дров'яний котел, там тирса якась, щепа або просто пічка, ну в мене оце замість дров'яного котла це просто пічка, але працює вона так само. Плюс теплоакумулятор. Бажано чим більше, тим краще. Як воно це все працює? Як я бачу, щоб воно... До речі, може в когось будуть якісь кращі ідеї там, або якісь доповнення, то ви пишіть, як казав Змій Гаринич, да? Одна голова гарна, а три лучше. Краще. О, так що, як я бачу, як воно працює? Коли в нас є електроенергія, працює тепловий насос. Ну, зараз, як ви знаєте, вимикають, ну, я не знаю, більше всього я так чув, що графік приблизно 3 на 3. Тобто 3 години є електроенергія, 3 години нема. О, у когось, може, 2 години нема, а 3 є, а в когось навпаки буде більше, не буде електроенергії, чи буде. Ну, приблизно так. Тобто, що це означає? Це означає, що півдоби працює у нас, наприклад, тепловий насос, коли є електроенергія, а півдоби не працює. О, у мене приблизно так і є, що тепловий насос, ну, в мене, до речі, не вимикають електроенергію, не знаю чому, ну, так склалося. О, і в мене працює тепловий насос, приблизно так і є. Якщо брати за добу, то це 50% приблизно часу. Якщо тепліше, то там менше, приблизно, може бути 10 навіть годин. Якщо дуже холодно, то і трошки більше, і 12, може бути 13, 4. Ну, приблизно 12 годин беремо за добу. Для чого йому потрібний теплоакумулятор? До речі, багато мені пишуть і навіть дзвонять, там казали, що от така от проблема, що вимикають світло і тепловий насос без теплоакумулятора, бо поробили люди без теплоакумуляторів. Хоча я завжди кажу, що треба з теплоакумулятором. Він навіть і до цього потрібний був. О, поробили, і тепер, виходить, він тактує. Приблизно 10, у когось 15, у когось 20 хвилин працює тепловий насос, і потім стільки ж відпочиває. Тобто, що в нас виходить? Якщо коли в нас є оці 3 години електроенергія, то, виходить, він працює оці 3 години ще половину. Зрозуміло, да? Тобто, якщо він у нас без теплоакумулятора, і є 3 години світла, там 10 хвилин працює, 10 не працює, 10... Тобто половину він з 3 годин, 1,5 години працює. Потім, коли світла не стало, і він хоче включитися, через 10-15 хвилин електроенергії нема, і вже через годину, 2, під 3, вже починає падати температура в нас в хаті. Може таке бути, та так воно, мабуть, і є. О! А з теплоакумулятором, в мене, наприклад, у мене так, тепловий насос працює без перестанку оці всі 3 години. Всі ці 3 години. Потім він приблизно так само не працює. Аж 3 години. І якраз у нас чудовенько дуже все виходить. 3 години є світло, тепловий насос працює без перестанку на теплоакумулятор. Нагріває теплоакумулятор, плюс відразу відбирається тепло з теплоакумулятора на систему опалення. Ось систему опалення, тобто оцей циркуляційний насос, де це? Я потім це ще поясню, оце є цей цікавий нюанс в кінці відео. Буде таке супернововедення. О, тобто циркуляційний насос на систему опалення в мене працює постійно, цілодобово, він ніколи не вимикається. Тепловий насос нагріває теплоакумулятор, ну от такий режим, я вже пояснив. Тобто, для чого теплоакумулятор? Ще раз, щоб тепловий насос
максимально ефективно використовував наявність електромережі. Розумієте, да? Максимально ефективно. Тобто, що він, коли є світло, він працював постійно, щоб потім, коли нема світла, 2-3 години, йому хватало нашій системі опалення, нашій хаті, хватало тепла запасеного в теплоакумуляторі і всіх там нагрів батареї, і все таке. Цього вистачає. Я ж кажу, як він у мене працює. О, далі, не стало в нас електроенергії. От такий варіант, ну, якщо, наприклад, це я розказав, коли 3 години є, 3 години нема. Але може таке бути, що її взагалі не буде. Її може не буде більше, чим буде навіть. Ну, наприклад, там 5 годин не буде, а тільки 2 години буде. Треба і до такого варіанту готуватися, бо це дуже все, ну, реально, реально. А може взагалі її не буде. Або просто будуть вмикати там на добу, на декілька годин. То тоді вже, звісно, тепловий насос вже тут, ну, ніяк він нас не рятує. Тоді в нас працює дров'яний котел. Дров'яний, твердопаливний, ну, будь-яке тверде паливо. Як воно може працювати без електроенергії? Без електроенергії твердопаливний котел працює по малому колу, ось сюди, бачите? Тобто він у нас стоїть біля теплоакумулятора, ну, не далі, чим метр-два. Ну, може, три. Ну, я так бачив. Більше не розташовують. Ставлять завжди поруч теплоакумулятор. З твердопаливного котла, ну, зазвичай виходять товсті труби. Товсті. Тут товста труба з нього вхід. Товста і вхід, і вихід з нього виходить. Тому оце по цьому колу на теплоакумулятор твердопаливний котел взагалі може працювати без електроенергії. Тобто, поки він його нагріє, то можна навіть і пересидіти там тих, ну не знаю, там його притушити, може трохи там прикрити засувку, щоб 2-3 години поки немає, якщо у вас нема теплового насоса, щоб воно собі гріло сюди. Але так як у нас постійно відбирається тепло, то і, тобто, твердопаливному котлу потрібен теж теплоакумулятор, теж потрібен. Він вирівнює ці всі перепади температури, накопичує в собі досить непогано температури, і коли ви там навіть перестали топити, то в теплоакумуляторі ще на декілька годин, та навіть більше, ніж на декілька годин, цьому можна регулювати там подачу води, щоб не відразу воно все це відбиралось тепло. Ну, тут все це можна організувати, досить це не важко. О, циркуляційний насос. Тепер от, мабуть, це найголовніше питання, яке я сьогодні хотів озвучити. Циркуля, це циркуль, як ви бачите, тут ДЦ. От я собі вже замовив на AliExpress циркуляційний насос постійного струму. Постійного струму він, здається, 16 Вт максимально, і він від 6 до 12 вольт, тобто його ще й можна регулювати. 16 Вт від 6 до 12 вольт, да. І 16 Вт потужність. 16 Вт потужність – це максимальна його при 12 вольтах, я так зрозумів, оцього циркуляційного насоса. Але якщо його вмикнути напряму, от, до речі, це саме важливо, що цей циркуль можна вмикати напряму від акумулятора. Звичайно, 12-вольтового акумулятора напряму, без всяких інверторів. Інвертор, треба розуміти, що, ну, якщо циркуляційний насос, то він взагалі нам тут не потрібен, той інвертор. Якщо ми питати будемо, тим більше їх зараз в Україні дуже і непросто знайти, і там ціни на них такі. А оцей циркуляційний насос ДЦ, які його переваги? Він безшумний, ну, те, що я прочитав з коментарів. Він безколекторний, без щиток. Він регулюється від 6 до 12. Тобто, якщо у вас якийсь обмежений там заряд чи малий акумулятор, ви можете взагалі собі на 6, 8, 10 вольт там накрутити. І він буде не 16 Вт навіть тягнути, не 16 Вт, а там, може, й 10, а може, й менше 10 Вт. О, я вважаю, це дуже супер. У мене, наприклад, оцей циркуляційний насос, той, що на 220, ну, звичайний мережевий циркуляційний насос, синусоїда, там йому потрібно все. Мінімальна його потужність на першій швидкості 35 Вт. Ну, це такий самий поширений. Менш потужніших нема. Нема. О, 35 Вт. Це він сам насос тягне 35 Вт, плюс інвертор. Я думаю, десь близько до 10 Вт точно тягне на оті всі
перепреобразовування, електроенергії з 12-220, ну чомусь там же ж кулер працює, щось він охолоджує, значить все це йде, електроенергія нам дарма йде, виходить. І я, до речі, мабуть, слідуюче відео зроблю, тільки цей циркуляційний, не цей, а звичайний цей, для перемінного струму на 220, тільки він пропрацює в мене годин від мого АКБ 105 амперного. Оце, кстати, буде теж, буде, до речі, цікаве відео зроблю. Але я і так знаю, що це, ну як довго, це не довго, це близько, я так думаю, десь 9, 10, 12 годин. Я думаю, десь так. Але ми зробимо таке все. Оцей, якщо він буде брати, ну, уявіть собі, може там на ватт на 10 його накрутить через поніжайку, от у ДЦ. 10-16 ватт максимум. Якщо я на 10 ватт його накручу, то він взагалі-то буде братися цей емулятор. Він там сутками буде працювати, якщо не тиждень, я так думаю. Ну, 35 плюс 10 це звичайний, а цей 45 Вт, а цей буде 10 Вт. Уявіть собі, наскільки менше він буде споживати електроенергії. Я думаю, що правильний шлях оце. Акумулятор і напряму на оцей циркуляційний насос ДЦ. Подача в нього там теж непогана, я так почитав. Вихід, вхід у нього так само напрямік. Напряму йде, не під углом. Ну там є різні модифікації, є такий під углом, там заходить і так воно, а є напряму, як на одній осі, тобто вхід і вихід, отак от цього. Це, ну, дивіться, на Алі заходьте, дивіться, там цих насосів хватає, які хочете. Безшумний, безколекторний, з регулюванням від 6, де там, до речі, ще є 8,24 вольти, щось таке, навіть таке є. О, тобто, що нам потрібно? Нам треба тільки для цього такий циркуль, і для такого циркуля будь-який акумулятор автомобільний, там зняли з своєї машини, ну, я не знаю, я думаю, у кожного там, чи майже в кожного є звичайний акумулятор, який можна чи зняти з якоїсь машини, там, чи купити. Ну, в Україні ще це може. З інверторами зараз проблема в Україні, а з акумуляторами, я думаю, можна. Напряму кидаємо на цей циркуль, і все працює. І в нас все працює, і не треба нам той інвертор, та чиста синусоїда, оті всі 50 Гц, оті 220 вольт. Все це нам не потрібно, все воно буде циркулювати і працювати. От така от схема. Я тільки, як тільки прийде цей циркуль, я вже його замовив, ну, я думаю, що він ще й до нового року прийде, а може сразу, відразу після, подивимося. Як тільки прийде цей циркуль, я відразу зніму відео, зроблю байпасик там, ну, прямо біля свого циркуля того, що є, таку зроблю байпас, два краніка, щоб перекрив той, або той відкрив, або той перекрив, або той закрив. О, і вставлю я туди, вріжу систему, і хай буде, бо я не знаю, буде ця електроенергія чи не буде, і ніхто з нас не знає, чи вона буде чи не буде. І я вважаю, це найкращий варіант, як підготуватися до такого. Бо оцей шлях через синус, оцей інвертор з правильним синусом, та плюс оцей прожорливий циркуляційний насос до 220, я вважаю, це неправильний шлях. Неправильний. Правильніше, звичайний акумулятор, без всяких цих інверторів, накинули от, на клеми плюс-мінус, до цього, ну, можете, можна ще через якусь поніжаєчку маленьку, таку, щоб ще там крутить, можна було там менше виставити, більше до 12, від 6 до 12, якщо комусь це треба. Подача в нього непогана, там начебто до 700 літрів за годину у цього маленького циркуля ДЦ-ДЦ, там начебто все працює і відзиви досить непогані. Так що, як тільки прийде, о, отака система опалення. Тобто, є в нас світло, є мережа, працює тепловий насос на теплоакумулятор, все чудово, він вижимаємо з мережі скільки можливо, о, щоб він працював, а не тактував, вимикався, вмикався. О. Нема мережі, топимо дровами, теж на теплоакумулятор, воно гріє, можна теплоакумулятор, можна навіть в такому циклічному режимі. Наприклад, якщо у вас мало електроенергії, чи такий розряджений вже акумулятор, дрова в нас гріють теплоакумулятор, тут ми поставили, наприклад, датчик, десь тут з верхньої частини термо, звичайно, це терморегулятор, такий, як має на колекторі сонячному, чи копійчаний взагалі. І підключили цей насос через оце реле. Тобто, тут, наприклад, досягло на дровах, коли ми там топимо
50 чи 60 градусів, чи скільки ви там собі, чи 35, як ви вистите, щоб ще теплового насоса. Включився цей циркуль, прокачав, воно там остило, виключився. А дрова собі горять і гріють тепло. В такому режимі я взагалі вважаю, що цей циркуль буде неділями працювати від звичайного 100-амперного акумулятора автомобільного, навіть кислотного. Хоча не варто для цього кислотний, ну таке вже життя, який вже получається, такий і ставте. О, тут особо зараз, ну, в таких наших реаліях життя вибирати там щось, виридувати немає, нема чого. Робимо, що є, і ставимо, що є, щоб якось викрутитися з цієї ситуації. О, от я вважаю, це найкраща система. От я вважаю, теплоакумулятор потрібний і твердопаливному котлу, і тепловому насосу. Мабуть, навіть тепловому насосу ще більше. Хоча дров'яним котлам теж, я скільки знаю систем, бачив, на дров'яних котлах, тих пілетних, там тирса, якісь брикети і все те-те-те-те, завжди по-правильному ставиться теплоакумулятор. О, у мене теплоакумулятор на 400 літрів, але було б неплохо, щоб він був ще більший. О, ну, десь приблизно, наскільки я знаю, там начебто є розрахунок, що на 100 квадратних метрів десь приблизно близько тонни потрібно теплоакумуляції. Тобто 50 метрів квадратних 500 літрів хоча б. Ну, приблизно от такі розрахунки. Це досить приблизно, але можете собі орієнтуватися. Ну, в мене хата 60 квадратів, а теплоакумулятор 400 літрів. Ну, такий, почти нормальний, так би мовити. О, так що так от, якщо є у когось якісь зауваження, поради, поліпшення цієї схеми, пишіть, бо це зараз людям дуже актуально, дуже потрібно, там багато хто читає коментарі, от, може я щось забув сказати, все, ще там у когось є якісь, якось удосконалить, то не стісняйтеся, пишіть. Все, всім до побачення, до слідуючих відео, дякую за увагу.